Гроші переселенцям, точніше, грант на розвиток бізнесу. Жителям, що виїхали з Донбасу та Криму, пропонують взяти участь у програмі розвитку від ООН. Умови дві. Перша – мати відповідний статус і бажання відкрити, відновити або розширити власний бізнес. Друга – створити робочі місця. Від цього буде залежати і сума гранту. Одне створене місце роботи дає можливість отримати до 75 тисяч гривень, два – до 100 тисяч, три – до 150, а чотири – 225 тисяч гривень. Для участі в проєкті потрібно подати особисті дані, бізнес-план і кошторис. Прийом заявок завершиться 25 вересня. Это уже второй этап, потому что первым этапом программы это было обучение на протяжении 5 дней те, кто выразил участие поучаствовать в программе обучающей. И там шел большой блок по возможности организации собственного бизнеса, по возможности ознакомления с законодательством.